Марка, Святого Євангелія, читання. Будьмо уважні. Початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого, як написано в пророка Ісаї: «Ось я посилаю мого посланця перед тобою, який приготує тобі дорогу. Голос вопию, що в пустині, готуйте дорогу Господеві, вирівнюйте стежки його». Так виступив Іван, хрестячи в пустині та проповідуючи хрещення покаяння на прощення гріхів, і виходили до нього вся країна юдейська та всі мешканці Єрусалиму, хрестилися від нього в річці Йордані і визнавали гріхи свої. Іван був одягнений в одежу з верблюжого волосу, носив ремінний пояс на бедрах і їв сарану й дикий мед. Він проповідував, кажучи: «Слідом за мною йде сильніший від мене, якому я недостойний, нахилившися, розв'язати ремінця його сандалів. Я вас хрестив водою, а він хреститиме Духом Святим». Тими днями прийшов Ісус із Назарету, що в Галилеї, і був хрещений Іваном у Йордані. І коли виходив з води, побачив, як небо розкрилося, і Духа, що як голуб, сходив на нього, і голос ізлинув із неба: «Ти є син мій улюблений, у тобі моє уподобання». В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Христос рождається. Для того, щоб в повноті жити християнським життям, чи щоб бути дітьми Божими, нам достатньо навіть сьогоднішньої Євангелії одного речення. Початок Євангелії Ісуса Христа, Сина Божого. Тобто в цьому реченні міститься все наше християнське життя і теж все розуміння, чи духовне наше життя, чи теж свідомість бути Божими дітьми. Бо що означає перше слово «початок»? Очевидно, не те, що означає в нашій свідомості, в нашому розумінні, але в Божому Слові. Це означає, ну, по-грецьки там є написано, і докладно так, як початок книги буття, там написано «енархе». Тобто базою, таким фундаментом, те, на чому все стоїть. А тут Євангеліє, наступне таке слово, це оце добра звістка, радісна звістка нашого життя. І цією Євангелією є хто? Сам Ісус Христос, Син Божий. Тобто цією радісною звісткою, фундаментом всього нашого людського життя є Ісус Христос, Син Божий. Це не дивно, тому що апостол Павло це глибоко собі усвідомив і писав, що ним, для нього і через нього все, що є створене, є створене. Тобто ним, цим Словом Божим, це Слово, яке було у Бога, і воно було Богом, і стало тілом, і замешкало між нами, ним, і для нього, і через нього. Все, що існує, воно існує. І в цьому реченні міститься весь сенс життя. Якщо б насправді ми глибоко його зрозуміли, ну, то і прийняли, і воно стало частиною нашого життя, і цього нам достатньо. Очевидно, євангеліст Марко розуміє, що цього недостатньо, і він потім буде писати цілі 15 розділів. Цілі 15 розділів, щоб ми десь увійшли в це життя. Це Боже життя. А щоб увійти в Боже життя, то ми бачимо, що ми потребуємо посланців. Посланців.
Так, як Іван Хреститель був посланцем оцього Божого життя, чи самого життя Ісуса Христа, він прийшов, щоб відкрити нам, щоб бути таким знаком тієї такої глибокої дійсності, в яку ми всі є покликані, щоб увійти і нею жити. Знаком. Ми, ті, що їздять автомобілем, знають, що це є знаки, дорожні знаки. Вони нам є дуже необхідні, хоч вони не є тою дійсністю. Наприклад, знак «крутий поворот», там на 90 градусів, часом на майже на 180 градусів, особливо десь в перевалах, коли їдемо. І цей знак є добрий для нас, бо він нам що вказує? Що там буде дійсність. Там буде якась дійсність, яку нам треба буде пережити. І цей знак десь нас теж застерігає і приготовляє нас, щоб пережити оцю дійсність. Бо якщо я їду 180 десь там в крутих поворотах і десь не подивлюся на цього знаку, то потім я переживу цю дійсність дуже болюче. Дуже болюче. Тому що, очевидно, не переживу по-справжньому цей поворот, а поїду собі прямо. Якщо це в перевалах, в горах, ну то це буде дуже болюче пережиття. Дуже болюче пережиття. Знаки нас приготовляють. Так само Іван Хреститель і кожна людина в нашому житті, яка відкрила нам Бога, вона нас приготовляє. Тому десь, дивіться, що голос вопію, що в пустині готуйте дорогу, вирівнюйте стежки. Бачите, що знак робить? Знак нас приготовляє. Приготовляє до тої дійсності, яку ми є покликані пережити. І знаєте, таких Іванів Хрестителів, чи предтечів, чи тих голосів вопіющих в пустині нашого серця, нашого життя, то було багато, поки ми не навчилися по-справжньому досвідчувати Божу любов в своєму серці. Поки ми десь не відкрили своє серце по-справжньому і не почали хоч трошки розуміти, що базою, фундаментом нашого життя є Ісус Христос, Син Божий. Бо ми через Нього, для Нього і через Нього є покликання до життя. І тільки в Ньому можемо віднайти радість життя. Очевидно, знак, він тільки через знаки закликає, бо десь хрестить водою, тим, що є матеріальне. От ми, які живемо в цьому світі, ще не були в небі і не можемо писати, як апостол Павло, бо апостол Павло навіть був взятий до неба і каже, що око не бачило, що вухо не чуло, що навіть на думку людині не спало. Те Бог приготував тим, які Його люблять. От йому було відкрито, він був взятий до якогось там третього неба, і він досвідчував цю дійсність. Очевидно, ми всі ще йдемо якби на помацки. Вірою, але через віру досвідчуємо теж ту духовну, глибоку дійсність присутності Бога між нами. Ми це досвідчуємо. Бо навіть людина, якщо сліпа, і вона не є спосібна бачити іншу людину, але чує її голос, чує її слова, десь чує якісь її дотики, через ці дотики вона має цей зв'язок з іншою людиною. Це, що ми внутрішньо через гріх є сліпі, і ця сліпота нас часом віддалює від Бога, це означає, що через оці знаки, які нам Господь дає, ми не є спосібні досвідчити Божу присутність і Божу любов в нашому житті. Іван є свідомий того, що він не може зосередити от свою місію свідчення Божої любові на собі. Бо він не є оцією дійсністю, він є людиною. От ніколи
Коли ми хочемо відкрити Божу любов, не можемо зосередити на собі. Завжди маємо йти з смиренням в тінь. Навіть якщо священник проповідує, і, знаєте, в цьому проповідуванні, хоче вести людей за собою, а не хоче разом з ними йти за Христом, то він неправильно це робить. Якщо люди за священником плачуть більше, аніж або коли втрачають його присутність між собою, плачуть більше за ним, аніж за Христом, то значить він себе проповідував. Себе проповідував. Він не проповідував Божу любов. То він не був знаком. Він не був знаком тої дійсності, якою є покликаний бути. І бачимо, Іван Хреститель десь це дуже виразно робив. І які двері він нам відкриває, щоб ми ввійшли в цю дійсність досвідчення Бога і Божого життя? Які це є двері? Через які двері треба увійти, щоб почати досвідчувати Боже царство в собі? От які є це двері? Що він проповідував? Що він хотів людей занурити? Бо хрещення – це глибоке занурення. Він хрестячив в пустині та проповідуючи, що він проповідував? Хрещення, покаяння на прощення гріхів. Тобто, потім десь там далі в Євангелії, це в іншій Євангелії, мені здається, в Євангелії від Матея, він виразно каже, покайтеся. Покайтеся. Тобто покаяння – це двері, через які ми входимо, щоб почати досвідчувати Боже життя в собі. Оці двері. Тобто немає інших дверей. Якщо я думаю, що я знайду якусь інші двері і буду в небі, буду з Богом глибоко жити, ну нема. Бо фактично Ісус теж, як почав проповідувати, теж перше слово, яке Він нам сказав, то перше слово Його було «покайтеся», бо наблизилося до вас Боже Царство. Ці двері. Тобто покаяння, бо гріх, що це є гріх? Гріх – це є розірвання стосунків з Богом і віддалення від Нього. Це йти в іншу сторону. От Бог є там, а я йду в іншу сторону. А покаяння – це почати повернутися в сторону Бога і почати йти в Його сторону. І навіть, дивіться, оці такі посланці, які нам проповідують оце покаяння, вони самі не можуть нам дати оцього життя. Вони мусять бути свідомі, що за мною, за моїм словом, стоїть хтось більший, іде сильніший. Тому, дивіться, священник, коли проповідує, звичайно, коли ми є в церкві, то ми всі дивимося в сторону престолу. В сторону престолу. Це є глибоким знаком, що ми всі йдемо туди до Бога. Ми є люди навернені. Ми як будемо стояти і молитися плечима до престолу, це означає, що ми йдемо в сторону темряви, в сторону гріха. Тільки священник, який в імені того, який йде за ним, який стоїть за ним, бо він є знаком того, хто йде за ним, він може стояти плечима і в імені вже того, який за ним стоїть, який є його опертям, тільки він може стояти от плечима до престолу, тому що вже він є голосом вопиющого у пустині.
пустині кожного людського серця. Але за ним стоїть хтось більший. Там, на престолі, є Ісус. В сповідальниці там біля нього стоїть, за ним стоїть Ісус. Так як ангел-хоронитель стоїть за дитиною, чи мама стоїть за дитиною, щоб вона бачила її перед собою. Там стоїть хтось вищий, тому хтось більший, хтось, хто може дати справжнє життя, хтось, хто може то слово нинішнє людське наповнити своїм життям. Там він стоїть. Тому Іван 10 про це свідчить: слідом за мною йде сильніший від мене, якому я недостойний, нахилившись, розв'язати ремінця його сандалів. І дуже таке глибоке речення нам каже Іван. Я вас хрестив водою. Я вам передаю щось таке чисто людське, матеріальне. Так, вода очищує. Вода нам дуже необхідна, щоб жити. Бо найбільше в нашому навіть організмі то є води. Найбільше в нашому організмі є води. Вона нам дуже необхідна до життя. Забракне води зі спраги, ми можемо втратити життя. Тобто, але вода її очищує, обмиває, змиває, вбирає в себе всю нечистоту, яка є. І ми десь таке завдання, чи це призначення води, ми розуміємо і усвідомлюємо собі, якою вона є необхідна. А чим хрестить Ісус? Він вас хреститиме Святим Духом. Що це є хрещення? Хрещення – це занурення. Я занурююся. Треба... Іван занурює воду, щоб очистити. А Ісус занурив що? Святий Дух – це Боже життя. Це те життя, яким ми самі своїми силами не є спосібні жити, яким ми не є спосібні прийняти і ним жити. Це те життя, від якого віддалює нас гріх. І тільки Ісус може по-справжньому, от чим глибше ми входимо в Його життя, чим Він рідніший нам стається, чим Він рідніший нам стається, тим глибше ми занурюємося в Боже життя через Нього, і тим глибше ми починаємо вже жити Святим Духом. Святим Духом, тобто Божим життям. Не своїм грішнім, пристрасним, тілесним, матеріальним, земним, смертним, але вічним. Божим життям і Його любов'ю ми починаємо жити. Дивіться, тільки Ісус, тільки неприязнь з якимось добрим проповідником, чи там священником, чи ще якимось там, в кому ми нібито довіряємо, що може нас просвітлити в нашому житті. Не приязнь з тими людьми, а глибока приязнь з самим Божим Сином. Коли ми споріднемося з Ним, знаєте, тоді ми почнемо дихати Його життям. І до цього десь нас сьогоднішня неділя закликає, бо потім будемо з Ісусом переживати Його хрещення, як Він занурюється в наше життя, але це вже інше свято нам буде цю дійсність відкривати. Десь сьогодні маємо глибоко подивитися у своє серце. Перше, що треба, щоб увійти в Боже життя, це треба визнати, що я дійсно грішна людина.
то що я дійсно людина, яка є далеко від Божого життя. Тобто мені ще треба пройти оцей шлях споріднення з Богом, щоб дійсно Боже життя було рідним, чи Бог був для мене рідним. Бо грішність – це є віддаленість, відчуженість від Бога. І це перший крок. Знаєте, в анонімних алкоголіків то перший крок є – це визнати, що я є залежна людина. Це перший крок, і 10 кроків оздоровлення. І перший крок, щоб почати оздоровлюватися, це визнати, що я дійсно маю проблему. Якщо людина не пройде цей перший крок, вона не зможе пройти інші 9 кроків. Якщо я не визнаю, що Боже, дійсно, я є далеко від Тебе. Я є в якійсь внутрішній своїй темряві. Ти не є рідний мені. Я не маю до Тебе навіть цих відчуттів, що Ти є моїм батьком. Я Твоя дитина. Я Твоя улюблена дитина. Бо на хрещенні це ми почуємо. Відносно Ісуса, але відносно кожного з нас. Це треба визнати, признатися. Коли ми признаємося, тоді другий крок – це ми вже входимо у двері покаяння. Третій крок – ми вже віднаходимо знаки, які нас провадять до цього. Чи Господь ставить нам якихось людей, як знаки, які, через які хоче нас провадити в дійсність свого життя. А щойно десь третій крок, то вже ми починаємо поволі-поволі досвідчувати оцю спорідненість своїх душ, своїх сердець з Богом, що ми дійсно є Його образ і подоба, що Він нашим батьком. Дивіться, який шлях треба пройти. Це визнання своєї слабкості, немочі, віддаленості і потім такі якісь процеси. Це сьогоднішнє Євангеліє, яке є початком Євангелія від Марка, щоб потім все інше досвідчувати, то знаєте, це перше маємо пережити. Це такі перші етапи нашого внутрішнього християнського життя, щоб потім в повноті вже почати досвідчувати. Все Євангеліє буде зануренням нас в Святого Духа. Євангеліє від Марка – занурення нас в Боже життя. Але коли ми не пройдемо, не здамо цей перший екзамен, то там все інше буде для нас якоюсь такою пусткою теж. Бо пустка буде в серці, пустка буде теж, знаєте, Боже життя буде закрите для нас. Тому сьогодні відкриємо свої серця на прийняття глибоко того, кого нам Господь подарував. Ми переживали вже Його народження, Його обрізання, Його зростання. Зараз ми приготовляємося, щоб разом з Ним пережити глибину цього дару хрещення, щоб поволі-поволі споріднюватися з Ним і з Божим життям. Амінь. Христос рождається.